показывает, где что болит. Саме так бригада швидкої в Рубіжному працює, поки немає наступної хвилі ковіду. За лічені хвилини доїжджають бездоріжжям і рятують чоловіка, що впав з велосипеда та зламав стегно. Болі нету. Хорошо. Пацієнта бригада доправляє до лікарні і знову вирушає до станції швидкої на чергування. Звичний режим, звична обстановка. Але це лише для медиків. Їхня робота для пересічних людей – подвиг. Гіпертонічні болезні, серцеві питання. В связи с последним годом это были дыхательные недостаточности и ДТП. Хоча, зазначають медики, до ковіду також уже звикли, але працювати стало складніше. Люди хотят от нас большего, чем мы можем им дать. Они хотят большего внимания, лучшего отношения. Ця швидка готова виїхати на виклик будь-якої миті. В дуже складних випадках – на кшталт загострення ковіду. Бо в машині є апарат штучної вентиляції легенів. Ми можемо більш ефективно і, відповідно, якісно оказувати допомогу. По надіжності вони значительно краще старого транспорту. Можна провести сердечно-легочну реанімацію, дати інгаляцію кислорода. Сергій Кошовий працює в Рубіжному все професійне життя. Тому йому справді болить і за хворих, і за стан автопарку. У машині від фонду Ріната Ахметова є і кисневі концентратори, кисневі балони. Для хворих із ковідом це надважливо. Ми це можемо оказати як на догоспітальному етапах, так і при перевозках больних. За майже два роки швидка від фонду подолала чималу відстань. 32,5 тисячі. Понад мільйон життів на рік рятують медики по всій країні завдяки новітнім швидким від фонду Ріната Ахметова. Автівки державі були надані в межах проєкту «200 швидких для України». Це найбільший внесок одного благодійника в національну медицину. Мені краще і приємніше їздити на ній, ніж на старих газелях, у вазіках, які працювали. Тому, я думаю, нікому не скажу, що це не погана машина. Ніхто. Всі доволі. Современные, высокопроходимые, будем так скажем, они позволяют быстрее добираться к больным. У маленьких містах та селах медики для пацієнтів неначе рідні. Адже дуже часто, особливо людям похилого віку, потрібна елементарна увага. Родні і близькі є далеко, є відвернулись. Ну а ми, як скора допомога по-старому, ми палочка-виручалочка. Вікторія Чистюхіна, Олексій Кашпуровський, Данило Городецький для інформаційної програми «Дзеркало».